Сімейний лікар Тетяна Кошелюк радить своїм пацієнтам у цей період в місцях особливого скупчення людей надягати захисну маску. В нашому місті поки що епідеміологічний поріг щодо захворюваності на ГРВІ та грип не перевищений, але за останні два тижні мешканців на прийомі збільшилося в два рази, відзначила лікар. З метою запобігання поширення захворювання необхідно дотримуватися масочного режиму. Захисні маски необхідно одягати в місцях скупчення людей, це громадські місця, магазини, базари, громадський транспорт. Обов'язково захисну маску має одягати людина, в якої є прояви захворювання. Якщо закінчився прийом у лікаря, маску треба потім викинути і вимити ретельно руки. Не допускається застосування одноразової маски вдруге. Скільки маску можна носити? Годину, дві, три? Ну, одноразову маску можна носити 2-3 години і потім її утилізувати. При перебуванні на вулиці краще дихати свіжим повітрям. Не потрібно одягати маску на свіжому повітрі, коли ви прогулюєтеся. В реєстратурі як дитячої, так і дорослої поліклініки безкоштовно видаються маски усім мешканцям, які звертаються за медичною допомогою. В повному обсязі захисними масками забезпечені і сімейні лікарі. На прийомі кожен пацієнт може отримати захисну пов'язку. Лікарі радять з серйозністю поставитися до ситуації. Часто люди хворіють вдома, не звертаючись до сімейного лікаря. Це неправильно. Грип – це дуже тяжке захворювання, яке тяжкі його ускладнення, які загрожують життю людини. Якщо тримається температура більше 3 діб, обов'язково треба звернутися до свого сімейного лікаря для огляду і консультації. Хочу наголосити, по приходу додому з громадських місць, з вулиці, обов'язково треба вимити ретельно руки з милом, вмити обличчя, потрібно бути провітрене приміщення, потрібно проводити вологу прибирання. Це убезпечить від захворювання і допоможе бути здоровим. Носіння маски в місцях особливого скупчення людей, дотримання елементарних правил профілактики ГРВІ та грипу та просто бути уважним до свого здоров'я – все це допоможе вам вберегтися від хвороби.